12 досліджень води, які забезпечують названі заклади. Відхилень при цьому виявлено не було. Причому там дослідження проводилось і по показниках епідемічної безпеки, так звані бактеріологічні дослідження, і санітарно-хімічні дослідження води. Також було обстежено біля, по-моєму, 12 працівників харчоблоків на носійство патогенних різного роду мікроорганізмів. В трьох випадках було виявлено наявність патогенного стафілококу. Ну, я хочу заакцентувати, що це люди здорові, це не хворі люди, але вони можуть оці стафілококи в даному випадку виділяти в зовнішнє середовище. Тому такі люди підлягають відповідній санації. По одному із цих закладів, названих, відповідь на припис, який надавали працівники нашого управління на місці, отримано. Працівник пройшов санацію. Проведені повторні лабораторні дослідження, стафілокок не виявлений, тому без всяких застережень даний працівник може бути і вже допущений до роботи. Стосовно інших двох, на сьогоднішній день лікування вказаних працівників ще не закінчено. Чекаємо, після цього буде знову ж таки, надіємося, направлена нам інформація про повторне їх обстеження і буде вирішуватись питання про продовження їх роботи. Якщо ж проведене лікування не дасть результатів, то воно буде продовжено до повністю відсутності даного збубника, тобто стафілокока золотистого в організмі працівників.